Шановний політолог, щоб ви зрозуміли, в полку Дніпро воює рота Крим. І прийде час, не зовсім, можливо, так швидко, як б нам хотілося, але прийдуть в Крим невічливі, але абсолютно патріотичні люди, перед якими прийдеться відповісти всім окупантам, які зараз знущаються над українцями в Криму. І це не... І зрозумійте, це буде скоро, і це буде неминучо. І зброєю ми прийдемо в Крим, і окупант покине Крим. Це безповоротно, і це буде найближчим часом.